Черговий раз доброї раниці. І ось ми вже сьогодні віддаємо наш кемпер і вечором летимо додому. І ще постараємося навідати Ніццу. Будуть некоторі кадри оттуль. А тепер, як і завжди, ранішній тренінг. Ось, глядите, як тут чудовно. Ось надійшов час розставатися з бусиком. Проехали мы на им 1400 километров с Парижа до Ниццы, заезжали на разные местины, вы все их бачили на этом видео. А теперь его приймають назад. І дякую компанії Indy Camper за таку можливість взяти бусика за 1 євро на ніч. Так само дякую компанії iMover, як вона там називається, за те, що вони збирають такі заявки і ми могли скористатися такою чудовною поездкой. Ну ось, бусик, я, Indy Campers. Користайтеся такими можливостями, коли у вас є жадання і натхнення. Ну а ми їдемо далі. Зараз тягник, Ніцца, а потім самоліт додому. Кончилася поездка по золотой карте. Едем за $100. Вот уже приехали на вокзал Ніццы на тягнику. І зараз йдемо у той бок до старого города. Останні хвилини, години засталися. Ось ми вискочили так хутенько на цей пляж, каб поглядіти на лазурний берег. І справді виглядає дуже лазурно. Глядите, такий колір насичений. І я думаю, чи камера айфона этого може передати. Ну і ведайте, добре там, де нас нема. І тут нас так само не буде. Летим домой. О, як завсёды, курва. Один самолет спозднился, другие ще не вылетел. Але ми поспіли. Не ведаю, що і казати. Дякую за прогляд. Ставте подобайки. До встречи в наступном видео. Что хочется сказать в конце? Вот глядите. Вон там стоит визер, на який ми прилетели. Але нас там не выпустили на задние лестницы. Мы пошли коридором до терминалу, потом обошли все это, бежали бегом, шукали еще наш гейт, який був схований там невідомо де, ніби на першому поверсі. І оттуль потім нас автобусом привезли ось сюди, і зараз ми сідаємо. І той самоліт спознився, а гэтый мусить полетіти ще в добрий час. Ось так ось виглядає подорожжя по Бічу. Дякую за підписки, дякую за ваші лайки, коментуйте, я буду відповідати на всі ваші питання і переживання. До зустрічі!